Хочу заспокоїти жителів Хмельницької області, що виділено не справжній холерний вібріон, який призводить до захворювання холерою, а тільки його аналог, який не призводить до даного захворювання. Даний збудник постійно циркулює в зовнішньому середовищі. Вони є більш-менш безпечні, коли вони в малих концентраціях, і немає умов, які би викликали дане захворювання. А дане захворювання – це у вигляді гастроентероколітів. Не вживати цю воду, тому що це не питна вода, це питна поверхневих водойм. А от купатися можна спокійно.